Вітаю, громада. Дуже часто зустрічається в інтернеті обговорення жовтоводського підприємства United Tobacco. Наразі на підприємстві відбуваються незрозумілі події. Практично третю добу людей не допускають до роботи. І тут проходить мирна поки що акція протесту. Доброго дня, я представник United Tobacco, начальник юридичного відділу Косіщева Ганна Володимирівна. Я беру участь у слідчих діях, які проходять на нашому підприємстві, та є свідком того, що вчиняються незаконні дії та приймаються незаконні рішення стосовно підприємства, на якому опосередковано працює більше 1000 осіб. Що відбувається наразі, чому люди знаходяться на дворі? Це що тут, територію окупували? Люди знаходяться на дворі, тому що вже третій день проводяться слідчі дії, приймаються рішення щодо демонтажу частин лінії, які заблокують роботу нашого підприємства повністю. Вони збираються вивозити всю матеріально-технічну базу, надані документи, які підтверджують, що це законне майно, але працівники правоохоронних органів отримують вказівки по телефону, їх рішення міняються з кожною минутою, ми вже тут третій день. Працівників не допускають на територію, не допускають на їх робочі місця. Ось зафіксуйте, там стоїть охорона, яку виставили Державна фіскальна служба, яка проводить у нас обшуки. Вони не мають доступу у приміщення, де обшуки не проводяться. Тобто повністю заблокована діяльність підприємства, хоча на робочих місцях деяких людей вони вже давно можуть працювати. Тому люди вийшли на підтримку ТОВ United Tobacco для того, щоб хоч якось показати те, що проти нас вчиняються дії, яких ми самі не розуміємо. Тому що вони збираються то демонтувати лінії, то збираються вивозити матеріали, розповідають про те, що їдуть фури. Люди налякані, тому що це їх єдине робоче місце, де вони працюють. Тому всі обеспокоєні происходящим і, звісно, люди виходять на протест проти того, що United Tobacco осталась без защиты совсем. Нас заблокировали. Ми там представник United Tobacco, адвокат. Тішурнін Олександр, адвокат. До проведення слідчих дій допущені ми. Підстав недопуску немає. Ми допущені, ми приймаємо участь у слідчих діях, але діяльність підприємства заблоковано в повному обсязі. Як ви самі бачите, на дверях стоїть охорона саме фіскальної служби, яка не допускає працівників на свої робочі місця. Хочу зауважити, що всі документи надані у повному обсязі та були вилучені цим правоохоронним органам, які підтверджують законність походження тютюну та всіх матеріалів, які знаходяться в 33-му будинку, а також обладнання, яке знаходиться в 34-му будинку. Це ці всі документи наявні у правоохоронних органів. Як вам пояснює фіскальна служба свої вчинки і дії? Чи вони з вами взагалі не розмовляють? Вони не пояснюють офіційно свої вчинки і дії. Вони кажуть, ну наразі вони чекають, поки виключать світло для того, щоб демонтувати без світла наші лінії. Ось таке пояснення наразі є в нас. А у нас взагалі ніяких пояснень. Люди в чорному розвертаються спинами і просто мовчать. Вдалося лише почути, що це тимчасово окупована територія. Невдалий жарт серйозних людей. До журналістів та до робочих людей представники охоронної фірми чи організації не вийшли. Люди звертаються і до них, і до президента з промовою. Ми працюємо давним-давно тут, і ми дуже раді цій роботі. Нам дали роботу, робочі місця. Жовтоводці тут, які працюють, отримують достойні зарплати. Ми працюємо, ну, легально оформлені так. Ми платимо налоги. Чому наше законодавство і наше правління так поступає і так з нами робить? Ми залишились без праці, виходить. Нас покинули, нас просто напризволяще. Куди нам їхати? Обслужувати Польщу, Москву і так далі. Вони розказували нам, вони обіцяли нам що? Що ми будемо працювати, що ми будемо робити в Україні легально, все буде хорошо. По ітогу, що вийшло? Нас виганяють з підприємства, яке працює, яке дало в жовтих водах нормальну роботу людям. Де в жовтих водах знайти роботу? Закрили дев'ятку, закрили 50-й, закрили United Tobacco, закрили Вазгок, закривають. Куда ми пойдемо? Куда нам йти? Куда? Скажіть, пожалуйста, блядь. Нам ложиться в могилу или йти обслужувати пшеков? Я хочу запитати, от дивіться, дуже часто в інтернеті звучить United Tobacco про те, що нелегальний бізнес, там якесь сумнівне підприємство. Спростуйте ці чутки, якщо у вас тут всі люди оформлені, якщо заробітна плата в білому.
Но это все делают наши конкуренты, которые чужими руками и руками силовых органов хотят закрыть наш бизнес. Вот и все. Люди хотят работать в белую, мы работаем в белую, но чужими руками рейдеры хотят захватить наш завод руками силовиков. Просим вернуть нам работу, наши рабочие места, потому что нет другого выхода в этом городе абсолютно. А ехать и правда за границу, это вообще не вариант. У нас дети, у нас семьи. Ну, я должна бросить сейчас своего ребенка и поехать зарабатывать куда? Точно так, как сейчас высказывалась молодежь, я могу высказаться от людей чуть постарше, тем, которым за 50, потому что где сейчас нам можно найти работу? Меня здесь все устраивает, наша зарплата, да, чуть выше минимальной. Ну, меня устраивает, меня хватает на жизнь, я могу заплатить за квартиру, я плачу налоги и все. Если сейчас закроют, куда я поеду в своем возрасте? Это только что, взять сейчас и лечь в могилу или прыгнуть, у нас есть дома высокие, или куда? Чем кормить семью? А потом еще придут, будут выселять с квартир, потому что мы не платим за коммуналку. Почему? Нас лишают рабочих мест. Верните нам наши рабочие места. Я работал перед этим на Возгоке. На Возгоке попал под сокращение по статье 40 расформирование, ну, расформировка предприятия. То есть статья 40, ну, подразделение ВВО расформировали. Мы пришли сюда на работу, чтобы получать нормальные деньги. Возгок закрыли, полностью его закрыют и закроют, ну, в ближайшее будущее он закроется, потому что деньги там уже практически не платятся. Там сейчас на высшем уровне президентства решается. Это зарплата. То есть нам предлагают сейчас тут все бросить и сидеть там дома, опять будут расти долги. То есть не будем платить вообще никаких там налогов. Опять город умрет, выйдем с этого города, и опять тут ничего не останется, как было там в 2000-х годах, когда все разъехались отсюда, а потом начали потихоньку возвращаться. Поэтому, если нету никаких оснований, пускай собирают свои вещи и уезжают куда, откуда, туда, откуда они приехали. То есть им тут не рады вообще. Самое страшное то, что если закроется это предприятие, город просто умрет. Сколько людей просто останется без рабочих мест? Куда всем деваться? Я не понимаю, я вообще не понимаю, что происходит, почему нас не допускают к нашей работе. За садик, зачем я платить буду за садик, за все это? Ну чем я буду кормить ребенка? Ну как так можно делать вообще? Как с нами можно поступать вот так? Ви зараз це запитання задаєте кому? Засобам масової інформації, депутатам, президентам. Президенту, пожалуйста, будьте любезны, прийміть якісь міри, обратите внимание на ці ситуації всі. Це ж не тільки наше предприятие закривають, це по всій Україні така твориться фігня. Зачем так поступати з нами, з людьми? Ви зачем так делаете? Ви нас виганяєте просто за границу, щоб ми уїжджали і работали на кого-то. Хотя мы там получаем тоже, по сути, что мы получаем здесь. 100%. Так мы находимся дома, у меня семья, у меня ребенок, у меня жена дома. Зачем я буду куда-то ехать и кого-то обслуживать? Люди добрые, это хватит. Ну сколько можно? Мы голосовали за вас, президент любимый наш, родной. Хватит творить нам чепуху эту. Хорош, ну хватит, прекрати. Я понимаю, им, наверное, как марионеткой просто управляют, и все. Так не делается, так не поступается. Сколько предприятий закрыли в Украине? Это не только мы, это не только наши предприятия. Попали под раздачу все. Сколько будет это продолжаться? Ну хорош уже. Дайте нам рабочие места. Ты обещал, ты стоял, ты обещал. Рабочие места, войну прекратить. Ты все обещал нам. Где это все? Мы делаем свою продукцию официальную. Мы делаем все честно, по правде. Мы работаем, нам платят зарплату. Я отплачиваю налоги в государство. У нас все честно. Зачем? Я понимаю, что есть у нас большие предприятия, которые душат молодые предприятия, которые только открылись и задавливают нас просто. Вот и все. Ничего больше нету в этом. За весь той час, поки працівники підприємства говорили, люди в чорному так і не розвернулися до них обличчям. Єдиний, хто поспілкувався з нами, це начальник Жовтоводської поліції. Але навіть він не знає, хто і навіщо хазяйнує на території United Tobacco. Ми просто з нами не хоче спілкуватись жоден представник цієї організації. Ми не знаємо, хто вони. Може, ви допоможете в цьому? Ні, я теж не представник цієї організації. Ну, це я в курсі. Не можете нічого прокоментувати, так? Да? А ви тут і що, ну, охороняєте? В порядку, да. Взагалі? Да, взагалі. А хто викликав вас? Я, ну, як то зібралися люди, я сюди приїхав. Я начальник поліції міста Жовті Води.
Тому знаходжусь для охорони публічного порядку. Все. А ви не знаєте, хто ці представники? Ні, ні. Ні? Ви з ними не спілкували? Ні. Пошли ще раз попробуємо. Ну та не відвертайтесь, будь ласка. Нам потрібна людина, яка зможе сказати, чому не пускають людей, що тут відбувається. Просто коментар в двох словах, щоб ми зрозуміли, що за конфлікт. Можете нам таку дати людину? Молоді люди, ні? Чому ви всі відвернулись? Я до вас обличчям відвернулася. Угу. Ну, дякую за обширну відповідь. Невідомо, скільки буде тривати ця перевірка, та керівництво підприємства має намір відстоювати свої права в суді. Вже тиждень минув, як працівники United Tobacco чергують під стінами свого підприємства, але зрушень немає. Всі вихідні люди чекали, що силовики почнуть вивозити конфісковане майно. Поліція і засоби масової інформації чергують разом з трудовим колективом. День п'ятий. Ми знову знаходимося на підприємстві United Tobacco. Тут вже п'ятий день трудовий колектив не допускають до роботи. Сьогодні ми дізналися, що люди в чорному – це Державна фіскальна служба України зі своєю охороною, і на підприємстві проводиться конфіскація майна. Людей не пропускають навіть в туалет. Хоча після того, як люди кричали, вже по одному почали їх пропускати. Воду винесли, бо на вчорашній день людям було погано, викликали швидку допомогу. Але мирна акція протесту продовжується. Та чому нас викликали? Тому що люди побоюються, що сьогодні силовики будуть застосовувати силу. Бо подібні факти вже траплялися. Сьогодні п'ятий день твориться безпреділ. В зданні в 35-му вже був закрит обіск два дні назад. Но сьогодні утром підійшли представники якісь, вони не представились, посвідчення не показали. Я попросила, щоб всі слідчі дії велись під відеокамеру, на що слідчий подошел, сделал вид, что он смотрит в окно, потом меня грубо оттолкнул от дверей и дал команду, начали люди забегать и перелазить двери, залазить в середину, никто не включал видеосъемку, как того требует законодательство Украины, это все делалось без видеофиксации, то есть ухвалы никакой на обыск нам не предъявляли, до сих пор они нашего адвоката затолкали в середину, у нее поцарапана рука, также толкали меня. Сейчас она поехала на приемный покой, ей плохо, у нее расцарапана рука, они толкнули меня, у меня тоже рука болит до сих пор, не представляются, не пускают людей в 35-е здание, хотя обыск там закрыт, полностью заблокирована работа предприятия, до сих пор он не привлекает меня как представителя завода, никого, и не заблокирована работа предприятия, мы в шоке, мы не понимаем, что делать. Опять же, собрались люди. Честно, это уже все действия проводятся не в рамках закона уже давно, и это длится пятые сутки. Все вымотаны, уставшие, мы не понимаем, что происходит, не понимаем. А далі суетний початок тижня. ДФС отримала в підкріплення серйозну техніку. Люди налякані, але не здають свої позиції, вимагаючи перевіряючих покинути територію United Tobacco. Організували живу стіну, викрикуючи гасла «Дайте нам працювати». А ось і міський голова. Він не міг залишитись осторонь конфліктної ситуації. Чи вдалося вам щось роз'яснити, пояснити? Можливо, вони вам щось розказали конкретно? Ну, во-первых, у мене ко всім є просьба зберігати спокійствие, не переходити ніяким діям, які будуть граничити з абсурдом. Вот. Ніякі силові дії не оправдують ніяке событие. Я прошу обе стороны. Вот, что касается силовиков, я имел разговор с представителем. Я попросил следующее. Если вы приехали произвести какое-то изъятие какого-то товара, то будьте добры обследовать его, описать. И если он контрафактен, то по факту составления протокола его выучить. Если такой факт отсутствует, то этого не предпринимать. Разгоняет людей, это мирная демонстрация. Люди переживают за свои рабочие места. Люди переживают то, чем кормить детей. Город переживает за налогоплательщика. Да, уже майже основного налогоплательщика в городе. И, конечно же, идет речь о недопустимости силовой какой-то развязки. Об этом я просил и предупредил силовые структуры. Мы ожидаем появления высшего руководства полиции области и
Сейчас я дождусь этих людей, мы будем с ними тоже провести переговоры для того, чтобы как-то урегулировать максимально возможно мирным путем всю эту ситуацию. Вот. Люди переживают свои рабочие места, поэтому вы видите, вон там они стали и не хотят пускать никакую технику никуда, чтобы не было повреждено оборудование. Все. Людям не имеет значения там, дальнейшее развитие событий по ходу проверки, которая проходит. По ходу проверки, пожалуйста, проведите ее, примите какое-то решение, получите протоколы, получите дозвол на конфискацию какого-то майна. Вот тогда конфисковывать. Это мое такое мнение. Это подтверждает мнение юристов предприятия. Я думаю, что это единственный возможный путь, будем говорить, мирный. И люди поймут тогда эту ситуацию. А просто так приехать и забрать на выбор, что хотим, такого не бывает. Это мое мнение. Как будет развиваться событие, вы будете видеть. Надеюсь, мирным. Люди не вірили у мирне вирішення конфлікту, особливо побачивши гусені. Але після довгих переговорів міського голови з силовиками, дочекавшись вищого керівництва МВС Кам'янського району, до трудового колективу Дмитро Ханіс вийшов з промовою. Ми хотімо роботи! Сьогодні знайден компроміс, буде описано. И зафиксировано какое-то количество ящиков, что сейчас, чем они занимаются. Еще пока не довели до конца. И это будет до конца расследования. Я думаю, что работа будет восстановлена и будет работать, как работала. Я хочу дать слово начальнику управления районного. Начальник Каменского районного управления полиции Лукашов Сергей Александрович. Сейчас определили следующим образом. Следователь налоговой милиции, он описывает, ну, проводит дальше следственные действия, описывает продукцию, остается здесь на ответственном хранении. Вывозиться с предприятия ничего не будет, поэтому это устроило и решение, нашли компромисс между налоговой полицией и руководством предприятия. Поэтому я не вижу смысла здесь вам уже оставаться. Можете тут, если вы в чем-то сомневаетесь, можете несколько человек оставить. Техника осталась на месте. Техника уехала. Сейчас тягач грузит, там ждут тягач, сейчас грузится, все уедет. Никакого заезда техники на территорию не будет. Полиция действует в рамках своих полномочий. Поэтому мы здесь. Следственное действие, мы не имеем права вмешиваться там, но вот так, таким вот образом посоветовались, ну и налоговая милиция приняла такое решение. Мы вас прекрасно понимаем, но мы хотим работать. Работайте. У нас нет в городе работы. А когда восстановится работа? А вы ж, я ж не знаю, когда восстановится работа. Мы ж не технологи. У нас нет препятствий уже никаких? Мы хотим работать, мы стоим. Мы можем заходить на нашу территорию? А мальчики, которые там? Работа по складу, они опишут какие-то ящики, к которым у них есть претензии. Опишут, передадут на ответственное хранение. Не все. На этом все. Мы подождем. Ну, хотите, вас никто, да, хотите, можете сидеть ждать. Не будет кого-то, да. Да, ну, смысла нет. Вот представитель... Они сегодня уедут. Подождите, вот представитель предприятия, я думаю, что он подтвердит наши слова. Да, ребята. Я подтверждаю то, что говорят руководители. Ведем себя спокойно. Все мы договорились. Не дают нам возможности не препятствовать к нашему ходу. Кто работает в офисе, пожалуйста, работает в офисе. Выходим на работу. Ведем себя сейчас культурно. Есть понимание. Они сейчас говорят, что мы, идет с нашей стороны как бы провокация. Мы не даем проведения следственных действий. Это все... Никому мы не верим. Уйдет сейчас техника... И мы возвращаемся сейчас домой и ждем, как запустится предприятие для того, чтобы заработало само предприятие. Важку техніку відігнали, але люди не поспішали розходитись, до кінця не повіривши, що конфлікт утрясли. ICTV – надзвичайні новини, також готують репортаж з цього приводу. Далі буде.